Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, пару тижнів тому я робив випуск про так званого хорошого росіянина Даніла Папірєчного, котрий жартував про Ізюм. А там люди гибнуть, настоящі, ну я такой, ха! Так ось оцей Даніла дав інтерв'ю, якому поскаржився на жахливих українців, які його цькували. Мені чеченці такого не писали, це просто мрак. То тобі писали українці? Да. Поэтому не страшно. Поэтому не страшно. Мені чеченці такого не писали. Причиною цього несподіваного хейту, як він сам сказав, став якийсь радикальний блогер, який зняв про нього випуск. Хейт пішов дуже чіткий. От кого? От конкретних нескольких блогерів. Але Даніла так усе одно нічого й не зрозумів. Тот негатив, який в твою сторону полетів, ти не зв'язуєш з тим, що ти не зовсім в контексті? Ні. Несподівано цей так званий хороший росіянин, якого продовжує дивитись невелика, але частина українців, виявився типовим росіянином, хоча і кричав «нет войне». Владимир Владимирович Путін. Ми проти війни. Є от такий... хороший русский Даніла Поперечний. Але ви, друзі, не поспішайте знову цькувати Даніла Поперечного, тому що він просто маленька людина, він поза політикою і звичайний парень із Воронежа. Я тип із Воронежа. Смотрите, это вермолочка. Которая х**ц новостей. Я маю відповісти цьому створінню, але для початку закликаю вас підписатися просто зараз на мій канал і ще натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Спочатку Даніла Поперечний розповів, як він героїчно боровся проти режиму. Да, я прийняв рішення, ну, оно, хтось може сказати, що трусливе, базару мало, но я просто прагматично посмотрел. Героїчна боротьба Даніла Поперечного проти режиму і проти війни полягала у тому, що він записав відео, у якому сказав «нет войне», а потім злякався і його видалив. Ну ладно, удалю. Типа, як скажете, чуваки, окей. Але от чого він не боявся робити, так це, як він сказав, жартувати про Ізюм. Я нагадаю, як це було. Ну, коли я читаю новини, в яких написано, типа, уже 3 дні йдуть ожесточені бої за Ізюм, як будто, б***ь, мурав'ї сражаються, типа, стару виноградину нашли, не можу поділити. У місті Ізюм Харківської області росіяни закатували та вбили сотні мирних людей. Це однозначно один із проявів російського геноциду проти українців. Але Даніла Поперечний, коли почув критику про себе, не зробив абсолютно жодних висновків. Він вважає, що усе цілком нормально, а у всьому винен один той самий невідомий радикальний блогер, який зняв про нього відео. А, ну, понятно, що вони мені так пишуть. Тому що там тип, ну, от, якийсь радикальний український блогер, один із... делает YouTube-шоу. Есть у вас просто человечек? Где он представил вообще всю мою историю. А він то сам ні у чому не винен. Він просто пожартував про Ізюм. Ну, зрозуміли, це дуже смішно. Ізюм, у якому росіяни вбивали українців, але ж назва дуже смішна. Про те, що, типу, в цілому міста странно називаються в заголовках. Ні слова не сказано о том, що я там, яку я зараз позицію займаю. Клятий український радикальний блогер усе неправильно зрозумів, усе перекрутив, а він то насправді, да ні, хороший. Ну, і це все как бы сделано так, щоб виглядело, що очередной русский, хороший русский, мертвый русский. Хороший русский — это мертвый русский, а любой другой русский — это плохой русский. Так звана Росія напала на Україну. Росіяни воюють проти України. Росіяни вбивають українців, і в тому числі росіяни вбивали українців у Ізюмі. І точно не росіянину відкривати про це місто рота. Якщо ти росіянин і нічого не робиш для того, аби зупинити агресію своєї ж країни, то краще просто помовчи. Але Даніла продовжував іронізувати. Руснявый артист шутит типа перед другими русскими, чуть ли не в России, над тем, как убивают и насилуют русские солдаты украинских детей и людей в Изюме. Він спеціально намагається отак гіперболізувати, щоб показати, що усі претензії до Даніла Поперечного, вони просто абсурдні. А у Ізюмі, ну, напевно, була якась війна, але нічого страшного не сталося, тому можна і пожартувати про Ізюм. Это немного задело, потому что рана свежая. І там произошел, і я з цим вообще ноль вопрос. Виявляється, уся проблема у тому, що рана свіжа, але він жодного слова не каже ані про звірства у Ізюмі, ані про те, хто ці звірства вчиняв. А це була російська армія, це були росіяни, його ж народ. Але для Даніли це усе робив
особисто Владимир Путін. Чи знаєш, що Путін таку травму нанесе всьому цьому народу із-за правительства країни, чим гражданином я являюсь? Російські солдати, які катують, вбивають мирних людей, які вчиняють воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду, вони ні в чому не винні. Вони прості пацани, і Данілу їх також шкода. При этом мне все равно жалко пацанов, которые там воюют. Если это все пройдет без потерь, то можно вообще хоть все дамбы на Днепре повзрывать, только на пользу. И мне по***ть вообще, зетник он, не зетник, любить он Россию, любить он Украину. Тому що він, як росіянин, абсолютно не причетний до того, що так звана Росія веде війну проти України. Це усе Путін, ви ж пам'ятаєте? Я не готов, на себе це брати. Це не мій конфлікт. Правда, у Даніли прогресує типова російська шизофренія. То він каже, що його ця війна не стосується, він ніяк до неї не причетний, а потім розповідає практично за хвилину, що ця війна стосується дуже багатьох. А проблема в тому, що эта война, она очень, очень многих касается людей. И это не мой конфликт. Але що із нього взяти? Він звичайний, простий росіянин, який ні на що не впливає, тому що він жалюгідна нікчема, яка навіть не намагається на щось впливати. Ми просто люди. Ведь ми всі маленькі люди, ми нічого не можемо. Я взагалі не хочу лізти в політику по-хорошому. Але якщо для нього звірства російської армії у Ізюмі, та й не тільки у Ізюмі, а в цілому російська агресія – це якась там політика, а він поза політикою, то якого біса він тоді взагалі відкривав рота про Ізюм? Понимаю, прекрасно. Ти пожаліла би ті шутки? Нет. Даніла Поперечний – це просто типовий росіянин. Навіть якщо він кричить «нєт війні» і виступає нібито проти російської агресії, все одно у нього каша у голові. І він не розуміє причинно-наслідкових зв'язків. Він каже, що це Путін воює, а російську армію йому шкода. І взагалі, чого це українці до нього причепилися? Щодо його жартів про геноцид проти українців. Але що із нього взяти? Він же і про так звану Росію нічого не знає. Чи вдає, що нічого не знає? Ну, Медведєв був до того, як він от цю звіріну свою дічку почав писати. Да нормально було. Стів Джобс приїжджав. Прикольно. Нормально було, коли Медведєв був так званим президентом так званої Росії. Просто так звана Росія тоді іще один раз напала на Грузію. А так-то прикольно. Присоединіть Южну Осетію ціною унічтаження цілого народу. Прикольно. Але попри усе те, що наніс Даніла Поперечний, він сподівається колись після війни ще приїхати в Україну. І він дуже вірить у те, що українці усе ж таки будуть спілкуватися і мати справи із росіянами, бо вони дійсно хороші. Хороші. Нормальні русські существують. Вони зараз для многих українців существують. І хороших росіян має однозначно ставати більше завдяки вашій допомозі. Тому не припиняйте підтримувати сили оборони України. Слава Україні! Ми група аеророзвідки 105-го прикордонного загону. Хочемо висловити свою подяку спільноті Сергія Ставненка та самому Сергію Ставненка за надану допомогу. Дрони та винесні антени для них, які допоможуть нам у виконанні бойових завдань на сході України по охороні та обороні нашої рідної країни від країни-загарбника, а саме Російської Федерації. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Якщо я доживу до нашої перемоги, то я обов'язково присвячу усе своє подальше життя тому, щоби ми із вами не забували, ким є насправді росіяни. Щоби ми більше ніколи не повторювали тих історичних помилок, які вже неодноразово вартували нам із вами незалежності. Ну а поки що, для нашої перемоги ми маємо робити усе можливе та неможливе. Ми мусимо і далі підтримувати українське військо. We'll be right back.